я оскаржую помічник. І весь уряд оскаржує помічник. Але якщо приходити і казати, ми тут знаємо, тут була така схема, можна ми очолити цю схему. У мене не буде іншого варіанту, як публічно це все зробляти. І звертатись до органів прокуратури і звернути. На той час не за то стояли люди на Майдані. Не за то 103 убитих. Щоб те, що було, зараз